Що їсти, коли немає світла, а у вас електричні плити вдома? Чим харчуватися, аби бути здоровими у цей непростий час для України? Отож, саме з цим питанням звертаємося до лікарки-дієтологині. Це Тетяна Степанова. Дякуємо, що прийшли до нашої студії. Добрий день, пані Тетяна. Доброго дня. Справді, багатьох зараз є електричні плити і часто вимикають світло. І холодно в приміщенні. Добре, якщо є газове у вас оснащення, і ви ще можете щось приготувати. Якщо ні, які рекомендації від вас, от як від лікарки, що можна було би з'їсти, аби не зіпсувати собі шлунок, аби добре себе почувати і наситити свій організм? Ну, по-перше, за все, якщо світло вимикають планово, то ви можете заздалегідь підготуватися і приготувати собі щось таке, що не потребує розігріву. Наприклад, зварити заздалегідь з десяток яєць і покласти в холодильника. Тобто холодильник, він ще тримає холод і продукти там ще протягом доби не псуються. І коли планове відключення, ви можете як білкову їжу використовувати саме яйці. Дуже добре робити салати до цих яєць, квашена капуста. Тобто те, що ми розмовляли з вами, коли розговорили про заготівлі, це буде дуже добрим доповненням до білкової їжі. От, і буде дуже досить добре і смакувати, і досить буде поживно і збалансовано. Можна заздалегідь запекти шматок м'яса, наприклад, він теж не потребує розігріву. Тобто так само можна їсти із салатами, із квашеною капустою, із тими заготівлями, які ми робили заздалегідь на зиму. Потім дуже такий приємний, може, від силу дитинства. Колись нам всім матусі готували сирні запіканки. Це теж дуже непогана страва, і вона не потребує розігріву. Вона теж дуже збалансована і поживна, і багата білками, і дуже корисна. Теж до чаю буде дуже добре. Якщо у вас є термоси, ви можете заздалегідь залити кип'яток, щоб він у вас там був. І на такий випадок можна зробити чайок, можна шматочок тої запіканки з'їсти. Таке ж саме непогана страва, як холодець. Всі ми робимо, вона теж не потребує розігріву. Теж дуже корисна, але теж її, саме його їсти не варто. Теж його треба їсти із овочами, з капустою. Ну, це досить. Пані Тетяна, ну виходить, що так. Ми, поки у нас є можливість, ми готуємо, так, а потім все це складаємо і можемо потім вживати. Ну, такі українські страви ви назвали. От холодець, наприклад, це здавна відома страва. Часто її використовують на Новий рік чи на будь-які свята. Так, ми звикли їсти холодці, коли до того є така святкова подія, так? Якщо немає свята, то холодці переважно люди варять зрідка. Ну, а зараз от ви кажете, що це буде таке непоганою альтернативою, якщо немає у вас світла. Звичайно, так, заздалегідь, але ж його готувати довго. Так. І тут з холодцем, якщо працює, мабуть, проблеми. Якщо саме планові відключення, і ви відключення йдуть за планом, то ви можете звіритись з планами, побачити, коли вони коли буде відключення, і заздалегідь приготуватися. Але якщо відключення внепланові, як у нас зараз дуже часто бувають, то я дуже вам раджу приготувати собі якийсь такий тривожну валізу, таку продуктову. Це дуже добре горіхи, сухофрукти. Те ж саме ми сушили з вами, коли розмовляли. Так? Яблука, груші, чорнослив. Так само можна курагу використовувати, можна використовувати родзинки, тобто жменя сухофруктів, жменя горішків, воно досить поживне, там є всі вітаміни, поживні речовини, в горіхах дуже багато масел, тобто саме от таким жменю того, і можна втамувати голод. Вже можна втриматися. Так. Пані Тетяно, справді, зараз можна знайти вихід з будь-якої ситуації, поки у нас є заготовки. І добре, що зараз іще поки що не закінчились горіхи. У багатьох, в кого були там дерева, вони
б собі, можливо, зробили такий запас, можна їх полускати, залишати в себе, можна теж придбати в магазині, в магазинах зараз добре, що все є. Але ще таке питання, чи можемо ми надовго розраховувати, чи не зіпсується наш шлунок без гарячого, ні, без першого, без другого, без повноцінного, ні, без тепла? Без повноцінного, звичайно, без повноцінного харчування організм довго не буде функціонувати так, як він повинен функціонувати. Тобто раціон людини все одно має бути збалансований. Це такий екстрений випадок, якщо немає як приготувати або підігріти, людина все одно має харчуватися. Тобто це таке підспір'я. Але все одно треба намагатися харчуватися збалансовано. Тільки так наш організм буде функціонувати так, як він повинен функціонувати. Бо та ж сама суха їжа, ті ж горіхи, ті ж сухофрукти, вони сприяють закрепам, і це теж не дуже добре. Тобто людині накопичуються токсини, і може бути інтоксикація. А ще якщо перебої з водою, людина не допиває свою норму води, це все ще підсилює ці ефекти. Пані Тетяно, ну от бачите, так трошки тривожно після того, що ви сказали, і треба готуватися. Так, звичайно. Що це значить? Це означає, що у нас повинен бути запас води обов'язково. Обов'язково. Скільки води може випити і в якому вигляді, коли холодно людина? І ми зараз говоримо про прохолодні періоди нашого життя, це зараз ось зима, і ще зима триває і довго буде тривати, тобто ми розуміємо, що нам потрібно зігріватися. Холодна вода може бути у вжитку, це обов'язково, чи можна замінити її чаєм, наприклад, чи кавою? Якщо є у вас змога, то, звичайно, вода має бути тепла. Холодна вода, вона сприяє активізації роботи всього шлунково-кишкового тракту, вона сприяє соковиділенню. Це не дуже є добре. Чай, він як судини розкриваються, і він заспокоює і саму секрецію шлунка, і трошки спазми знімає в шлунково-кишковому тракті. Тому чай – це ідеально. Трав'яний, мабуть, чай було трав'яний б краще. Трав'яний можна, зелений можна і чорний можна, але якщо не дуже крепкий. Угу. Тобто такі міцні, дуже міцні напої краще не вживати, особливо, так, коли ви розумієте, що це зараз екстрено, що це так, зараз для того, аби підтримати свій організм. Тобто, що ми повинні про себе, як ми повинні подбати? Це мати трошки теплу воду. Тобто це, можливо, градусів 38 температура до 40, тіла, так, температура тіла, нехай буде, щоб ми могли трошки зігрітися і щоб організм не витрачав зайвої енергії для того, так, щоб переробити цю воду, так? Щоб ми її спокійно легко вживали. Далі, це продукти харчування, які можуть бути і приготовані заздалегідь. Це квашена капуста, наприклад, про яку так, ви так довго говорили. Насправді квашена капуста має дуже багато вітамінів, і вона така є незамінна, так, особливо в такий період, такий час, коли ми повинні розраховувати ще і на користь. І якщо так, капусту ми будемо їсти, ми ще і підвищимо опірність організму. Так, бо це дуже добра харчова речовина для кишківникової флори, це клітковина, і ми таким чином, якщо ми підживлюємо флору кишківника, ми підживлюємо свій імунітет, бо весь імунітет, він залежить від саме а від цього. А що ще для імунітету? Адже зараз вже починаються такі сплески простудних захворювань, і серед наших знайомих ми бачимо, що хтось кашляє, десь чхає, десь у транспорті і так далі. Тобто ми повинні себе захистити максимально. Попри те, що зараз мало де є світло постійно і так далі. Тобто нам потрібно що зробити? Найголовніше – це захистити себе, так? Так. Мати здоров'я, харчуватися добре і мати можливість питної води. Тобто так, доступ до питної води повинен так, бути обов'язково. Обов'язково. Тобто, якщо ці три будуть у нас такі складові, то ми зможемо комфортно пережити ось ці непрості часи. Так. З приводу опірності, які ще продукти нам допоможуть? Ну, дивіться, дуже добра така як суміш для того, щоб для профілактики захворюваності, а також при початку, якщо починаються якісь застудні симптоми, зробити такий суміш – це мед, лимон і імбир. Вона робиться ця суміш, закриваєтеся в баночку, кладете в холодильник, вона досить добре зберігається. І кожного ранку ви можете їсти ложку
чайну або десертну цієї суміші, і як профілактика це дуже добре. Якщо є вже ознаки захворювання, то тричі на день, як ліки, це дуже добре. Угу. Дуже таке добре є. Так, звичайно, лимон, мед, імбир, ми знаємо, що це якраз ті продукти, які нам допомагають, допомагали в різні часи, і, звичайно, можна туди додавати багато чого ще. Так. Ну, от я знаю, є такі рецепти Амосова, каже, так? Так. Такого відомого лікаря, коли ще додавалися туди сухофрукти, можна було додавати і інжир, якщо в когось так. були серцево-судинні проблеми, так? Це такою... добре, там в Амосова замість імбиру йдуть сухофрукти, саме інжир, курага, родзинки, це вони багаті калієм, і це дуже добре саме для серцево-судинної системи. Ну і мед, звичайно, так? Щоб так. ця суміш у вас не зіпсувалася, так. це він такий консервант. І мед не тільки він як консервант. Він і сам має дуже гарні властивості, але такі суміші дуже обережно треба вживати людям, які мають цукровий діабет. Треба враховувати, що це солодке, що можуть бути перебір в хлібних одиницях, і тому ті, хто люди, в кого є цукровий діабет, вони це знають і вони мають це дуже уважно це контролювати. З приводу того, як ми зараз маємо змогу харчуватися, от знаєте, три рази на день не завжди виходить. Хотіла якраз запитати вас, от як людині краще би розподілити ось таке харчування на регулярність, і що би ви могли порадити у випадку, коли не завжди це виходить? Ну, три рази на день це, ну, треба якось встигати, треба пропускати прийоми їжі не варто, бо це теж біоритми організму, їх треба додержуватися, щоб організм функціонував на повну силу, так як він має функціонувати. Тому що в нас же протягом доби в організмі виділяються і шлунковий сік, і ферменти, і білки, і амінокислоти, і це все має працювати. Тобто, якщо ви не дали над чим вони мають працювати, то вони, якщо так сказати, вже так, щоб всі зрозуміли, починають працювати над нашим організмом, тобто його руйнують. Тому ми хоч потрошки, але маємо давати їсти якусь поживу туди, щоб все це працювало. Звичайно, ми розуміємо, що треба регулярність. Ну, наостанок, ще таке питання, які ж продукти можуть зняти рівень стресу? Пані Тетяно, зараз це дуже важливо для усіх. Порадьте, якщо можна, то коротко, бо вже будемо завершувати. Ну, я не відкрию вам велику таємницю, це чорний шоколад, але не в великій кількості, він і добре, і піднімає настрій, і сприяє виробленню ендорфінів, гормонів щастя, тому невеликі там 1-2 шматочки чорного шоколаду, і він не зашкодить і травленню, і це з одного боку, з іншого, це навіть користі додасть і підніме настрій також. Ну що ж, звичайно, про це будемо дбати, думати про себе обов'язково, і будемо розуміти, як нам треба харчуватися, виходити з тих ситуацій, в яких ми зараз опинилися. Пані Тетяна, наостанок, побажання, будь ласка, для усіх нас, для українців, такий сьогодні такий важливий для нас день. Будь ласка. Так, хочу вам побажати всім миру і привітати всіх зі святом. Наші ЗСУ найкращі, і нехай в них все вдається, і нехай нас нарешті вже настане мир, і щоб всі були здорові. Дуже дякуємо вам, пані Тетяно. Справді, приєднуємося і сьогодні цілий день будемо про це говорити. І не тільки сьогодні, адже ми кожного дня дякуємо Збройним силам України за те, що вони ось так працюють, так віддано, так наполегливо. Ми всі робимо усе, кожен на своєму місці для того, щоб наближати нашу перемогу. Ми єдині, ми українці. І дуже пишаємося тим, що ми є такими. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І ще дивіться нас у Ютубі. До побачення.